Вітаю усіх, хто нас дивиться. У студії Марія Котенко. І це новини. Сьогодні говоритимемо про таке. Колона з 11 автомобілів з ветеранами російсько-української війни проїхала вулицями Тернополя. Так вшанували пам'ять загиблого добровольця з обласного центру Віктора Стефановича. У Шушківцях, що на Лановеччині, сьогодні відкрили музей-трапезну. У молодій просвіті в Тернополі навчали писанкарству. Шестеро тернополян взяли участь у майстер-класі. Автопробігом вшанували пам'ять загиблого добровольця з Тернополя Віктора Стефановича. Він був першим тернополянином-добровольцем, який загинув під час обстрілу села Широкине на Донеччині в березні 2015 року. Колона з 11 автомобілів з ветеранами російсько-української війни проїхала вулицями міста. На Миколинецькому кладовищі, звідки розпочався автопробіг, близько 50 учасників заходу помолилися на Алеї Героїв. Священик відправив панахиду. Завершили автопробіг на площі Героїв Євромайдану, де зачитали імена всіх загиблих бійців добровольчого українського корпусу під час російсько-української війни. Захід приурочили до Дня добровольця. Учасники автопробігу збираються біля Миколинецького кладовища. Захід розпочинають з молитви біля могили Віктора Стефановича. Опісля отець Олег Сковарський відправляє панахиду за загиблими бійцями. Споминання рабам твоїм, добровольцям, що віддали своє життя за вольну незалежність нашої держави, і сотвори їм вічною пам'ять. Після панахиди організатор автопробігу, ветеран російсько-української війни Назар Сарабун розповідає, яким маршрутом їхатиме колона автомобілів. Зараз виїжджаємо ліворуч, з'їжджаємо на об'їзну. Проїжджаємо через, ще раз кажу, через Баразьке кільце, потім проспект Степана Бандери, Руська, через дамбу біля маяка, розворот і до пам'ятнику Героїв Небесної Сотні. Сформувавши колону, ветерани російсько-української війни виїжджають від Миколинецького кладовища. Вмираю, лиш тільки гину, маковим цвітом зросту траві. Серед учасників автопробігу – добровольець Роман Безкостий. Він воював на сході України в 2016 році. Долучився, тому що ми маємо пам'ятати про наших загинувших хлопців, взагалі пам'ятати про кожного, хто загинув в цій війні. На Збаразькому кільці колона автомобілів повертає на проспект Степана Бандери. Далі колона рухається центром Тернополя. Автомобілі проїжджають вулицею Руською, дамбою Тернопільського ставу, на кільці повертаються назад і вулицею Танцорова їдуть до площі Героїв Євромайдану. Біля пам'ятника Героям Небесної Сотні зачитали імена 150 бійців добровольчого українського корпусу, які загинули на сході України. Дяковський Юрій Іванович, Станіславенко Михайло Олександрович, Бучак Юрій Іванович. Учасник заходу Сергій Коновал каже, автопробігом хотіли не лише вшанувати загиблих бійців, а й підтримати тих, хто воює на сході України, та нагадати українцям про те, що війна не завершилася. Якщо зараз люди будуть якось це нівелювати, не будуть звертати уваги, а будуть просто мовчати, то ситуація буде подальше загострюватися. Україна має бути як моноліт, потужний, і тоді ніхто не буде зовні нас атакувати. Організатор автопробігу Назар Сарабун розповів, чому відзначають День добровольця в такому форматі. Такий формат, він дає можливість охопити значно більшу територію міста і донести до великої кількості людей про те, що сьогодні все-таки є свято, свято, яке ми вибороли власними жертвами і власною кров'ю. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. День українського добровольця відзначають із 2017 року, 14 березня 2014 року. Перші 500 бійців, добровольців самооборони Майдану прибули на полігон Нові Петрівці для формування першого добровольчого батальйону, розповів Назар Сарабун.
Тест-систему, яка розрахована на 100 лабораторних досліджень коронавірусу, отримав Тернопільський обласний лабораторний центр. Про це новинам розповів епідеміолог цього центру Володимир Паничев. Її вартість – 60 тисяч гривень. Кошти виділили з бюджету Тернопільської громади. Вчора Тернопільська міська рада передала до обласного лабораторного центру тест-систему на визначення вірусу, що викликає COVID-19. Тест-система розрахована на 100 досліджень. Зараз ця тест-система проходить апробацію, обладнане відповідне програмування. Сподіваюся, що в понеділок ми розпочнемо вже такі дослідження за необхідності. Дослідження здійснюється так званим методом полімеразно-ланцюгової реакції. Тобто воно суто специфічне. За словами Володимира Паничева, Тернопільський обласний лабораторний центр дослідив, що в особи, яка повернулася з Італії на Тернопільщину, грип А. Це підтвердили лабораторно у вірусологічній лабораторії. За результатами досліджень, учора о 20:30 підозру на COVID-19 зняли. Підозра була знята за результатами лабораторного дослідження, тобто у жінки був підтверджений лабораторно методом ПЛР грип типу А. І діагноз був відповідно підозра на ковід знятий. Станом на 14 березня у Тернопільській області не зафіксовані випадки захворювання на COVID-19. В Україні зареєстрували 3 лабораторно підтверджених випадки COVID-19, 2 в Чернівецькій області та 1 у Житомирській. 71-річна жінка з Радомишля Житомирської області померла, повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. За словами керівника управління охорони здоров'я Житомирської облдержадміністрації Миколи Суслика, жінка запізно звернулася до лікарів. У Ланівцях працівники ветеринарної клініки «Хатіко» виловили 6 безпритульних собак для стерилізації із 40 тварин, які живуть на вулицях міста, розповів новинам заступник міського голови Ланівців Вадим Щеглов. За його словами, це програма контролю чисельності безпритульних тварин. Вилов здійснюватимуть щосуботи протягом місяця. В Лунівецьку міську раду неодноразово зверталися мешканці міста про те, що в місті мешкають групи тварин, які гуляють і створюють дискомфорт як для дітей, так і взагалі для жителів міста і викликають таку своєрідну осторогу. Було прийнято рішення про їх вилов і стерилізацію. Це є вилов собаки, потім стерилізація, п'ятиденне утримання харчування, там коротке обстеження і далі кліпсування. Під кожен номер кліпси буде описано коротка характеристика тієї собаки. Вага, приблизно стан здоров'я, після чого вона буде випущена назад. І ми будемо вести журнал обліку таких стерилізованих тварин, щоб ми собі могли орієнтуватися в численності безпритульних тварин. І також хочемо запросити до співпраці небайдужих мешканців міста, які, можливо, що підгодовлюють безпритульних тварин, чи просто бачать, де вони гуляють, показали. Нам це просто допоможе, щоб об'єктивно всіх виловити і простерилізувати. Із міського бюджету Ланівець на програму контролю чисельності безпритульних тварин виділили 32 тисячі гривень, повідомив Вадим Щеглов. У Шушківцях, що на Лановеччині, відкрили музей трапезну. Ви бачите, як це відбувалось. Понад 150 експонатів кінця 19-го, початку 20-го століття зібрали жителі цього села. Розповів ініціатор створення музею священик Олексій Філюк. У музеї є документи, вишивка, картини та старовинні предмети домашнього вжитку. Всі речі – з сільських горищ і покинутих будинків. 5 днів парафіяни білили стіни, прибирали, зносили експонати до колишнього сільського клубу. Наші кореспонденти побували в Шушківцях напередодні відкриття музею трапезної. Це Шушковецький музей трапезна. Зараз тут готуються до відкриття. За словами отця Олексія Філюка, тут проводитимуть безкоштовні екскурсії, церковні обіди, майстер-класи та вечори української пісні. 70-річний Степан Буцак несе до музею експонати. Це речі його бабусі, їм більше 100 років. Житель розповідає, для музею відібрав 20 предметів, які знайшов на горищі. То є коровоток. На ньому праве. Тут була кружілка, конопляне тіло. І праве нарадна, на мішки. Ну, на все, що вдома було. Бо колись нічого ж не було. На ньому працювала моя бабушка, а ще й певна прабабушка. Тут є
великомучениця Варвара. О. І тут вибиті ікони всі вишиті. Ну, розумієте що? Люди вмирають, хати валяться. І воно дівається десь, воно дівається. А так ми принесли все сюди, і воно буде все нормально тут. На одному рівні чи нижче? У відділі документів 9 експонатів із церковних архівів. Що тут є? У нас тут в відділі документів є сповідна відомість, обрачні обиски, які проходили за Польщі, до царської Росії. Є навіть є єврейські документи, що у міщанина міста Білозорки родився син Іосій Губєр. Ну і це наша історія місцева. Тут передбачене свідчення перед шлюбом священик села Іванковець робив передбачене свідчення видавав. Цікавий документ є 1935 року, де говориться «До всечесних отців настоятель парафії Волинської єпархії». Під час світової війни, а затим революційної розрухи, багато осіб, що були зобов'язані шлюбними зв'язками, не повернулися до своїх родин. Унаслідок різного роду обставин сімейного і господарчого характеру, деякі залишилися жінок, вступили в нешлюбні зв'язки із іншими мужчинами і прижили дітей. Щоб дати можливість опущеним родинам регулювати своє положення, благословляється їм дати повторний шлюб. Волинська духовна консисторія. Допомагають облаштовувати сільський музей прийомні сини священника Сергій та Віктор. У музеї більшість речей ручної роботи. Це церковний покрівець 1890 року. 10 рушників, з них 2 весільних із родини священників Константиновичів 1905 року. Ікони, картини та портрет Тараса Шевченка. Його вишила у 1890 році найстарша жителька села. Усі речі місцеві жінки почистили від пилу, деякі випрали. Домогосподарка Людмила Яремчук розповідає, чому долучилась до створення музею. У нас в селі не залишилося нічого. Школи нема, садика нема, медпункту майже нема, клубу нема, бібліотеки нема. Лишилася одна церква. Згуртувалися всі дівчата. Ми білили, мили, прибирали, чіпляли вчора до вечора. За рушниками доглядали так. Їх, як старої хати знімалися, освіжали, стирали, прасували. Ідея створення такого музею виникла у 2018 році, каже Олексій Філюк. Тут у мене сусіди хороші, Степан Мусеєвич Буцак і моя Світлана Іванівна, татова дружина, Люда Буцак, Галина Мартинова. І ці дівчата, ще 2 дівчинки, Ганя Скакун, щоб вже всіх назвати, вони підтримали ідею, 5 жіночок, 2 мужчини і моїх 2 хлопців синів, вони все допомогли. За словами Олексія Філюка, відкриють музей трапезну 14 березня о 12 годині. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. У молодій просвіті у Тернополі навчали писанкарству. 6 тернополян взяли участь у майстер-класі. До початку Великодніх свят планують навчити від 500 до 700 людей. Заняття з розмальовування писанки проводить майстриня з писанкарства Ірина Абрам'юк. Вона розповідає учасникам майстер-класу, що символізують орнаменти, які наносять на писанки. Крапка – то є дуже важлива на писанці. Вона, ну, по-перше, вона має символічне значення. Це є зерно, яке ми засіяли на землю. Тобто це є дуже важливо в нас, щоб дало плоди і ми мали з чого жити. Крапочка – це є дуже красиво, тому що коли ми малюємо якийсь візерунок і додаємо пару крапочок або кружечків, вона надає писанці такої делікатності. Тому з одної сторони гарне значення і естетичний вигляд від крапки дуже важливий. Ці майстер-класи, які ми тут проводимо в просвіті, вони мають таку мету передати дух і атмосферу писанкарства. Ми говоримо про символи, кольори і все, що потрібно знати для того, щоб почати малювати писанку. Наш майстер-клас розпочинається з молитви. І також в нас є, нам допомагають волонтери і помічник, який допомагає зробити цей процес легшим, простішим і зрозумілішим. Тернополянка Любов Глущук прийшла на майстер-клас з донькою Софією та сином Антоном. Вже не перший рік думала, щоб їх навчити цьому, бо сама мене батьки не вчили. У нас не було традицій таких дуже українських в сім'ї, а хочеться все ж таки, щоб діти росли і знали щось, ну, як мінімум, культурні особливості нашої України.
Ну і великодній час, хочеться перед великодній час, щоб вони також думали про те, що скоро велике християнське свято, готувалися до нього і якось, може, запам'ятали, щоб в них в дитинстві були такі події. Майстриня Ірина Абрам'юк допомагає 8-річній Софії Глущук готувати до роботи писачок. Дівчинка розповідає. Я перший раз прийшла, мені дуже цікаво, я люблю дуже малювати, і я люблю малювати різні картини і розписувати писанки. Мені подобаються лінії і квіточки, і сонечка. 10-річний Антон Глущук показує орнамент, який обрав для своєї писанки. Нам роздали такі зразки писанок. Я вирішив намалювати таку писанку. На ній такі трикутники і квіточки гарні. Я вже почав малювати і сподіваюся, що в мене вийде. Вперше на майстер-клас з писанкарства прийшла тернополянка Лариса Хархаль. Каже, відкрила для себе чимало цікавого. Для мене стало відкриттям сьогодні, чому саме писанки малюють на сирому яйці. Тому що сире яйце, воно символізує життя. Воно дає життя чомусь новому, і от саме тому ми малюємо на сирому яйці. Захотілося намалювати хрест, оцю лелеку, так, яка також от дає початок життю. Ну от, почалася в мене така, скажімо, інтерпретація свого малюнка. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. За 10 років майстер-класи з писанкарства у молодій просвіті провели для понад 300 тисяч учасників, розповіла організаторка заходу Ірина Абрам'юк. Такими були новини суботи. У студії працювала Марія Котенко. Більше дивіться на нашому сайті та відвідуйте Facebook-сторінку. На все добре!